Темношкіри із блакитними очима так виглядав перший британець, який жив приблизно 10 тисяч років тому. Лондонським ученим удалося відтворити зовнішність так званої людини щедоро. Його скелет знайшли у чедерській ущелені на пів на півдні Британії більше ніж 100 років тому. Дослідників вразила темна пігментація першого британця, яка для сучасного населення зовсім не характерна. Виявляється, світла шкіра у європейців з'явилася значно пізніше ніж до того, вважали вчені.